Вічна слава загиблим героям. Дніпро попрощався з бійцем АТО Едуардом Забіниним. Доброволець вступив до лав правого сектору з перших днів Революції Гідності. Служив у 16-й резервній сотні корпусу «Буковина». За словами побратимів, цікавився точними науками, тож отримав позивний «Фізик». Його життя обірвалося в останній день осені під Авдіївкою. Це була дружелюбна людина, завжди підкладала своє плече, не боялася труднощів. Людина не боялася покласти своє життя за волю України і за це свідомо йшла боротися вона. Неважливо, чи йому дали героя, визнано чи не визнано, він визнаний нашими серцями. Він наш є побратим, він герой України. Герой України, другу фізику, тричі! Слава! Слава! Слава!